Афера з землею була і залишається прибутковими для різноманітних шахраїв, ділків із сумнівною репутацією та ласок до наживи чиновників усіх мастей. Останнє ж, використовуючи службове становище, нахапали землі стільки, що як у тій касті. Їдеш кілька днів, а землі все того ж маркіза Карабаса. Використовуючи недолуге законодавство, вони, мов ті щурі, прогризають нори, залишаючись безкарними за своє діяння. З вами Центр журналістських розслідувань. У студії Михайло Жила. Наші землі вкрали. Так в один голос заявляють селяни, бійці АТО та голови сільських рад. Про це говорять навіть самі районні чиновники. Люди звернулися до суду. І боротьба ведеться проти однієї людини. У нас спілки ветеранів АТО состоїть около 619 чоловік, із них учасників АТО 500 чоловік. Ті ребята, які приходять і подають заявлення, їм не говорять, що нету землі. Вони говорять, ми розглянемо, пересмотримо, і проходить 3, 6 місяців, 8 місяців. Вот. Ребята потім знову йдуть на мобілізацію, вот, уходять, їм не до цього, вони йдуть захищати Родину. Ветерани АТО вирішили з'ясувати, у чому проблема. Мы, как активисты, поехали по сельским радам и поняли картину катастрофа. У нас в Красиловском районе катастрофа. У нас, получается, как ни, до какого председателя сельских рад не приедем, они говорят, у нас земли нету. Вот у нас, говорит, если сейчас уйдет хотя бы 2-3 человека с села в АТО, он придет, я ему не дам землю, у нее просто нету. Уся районная земля роздана в аренду. Это был приписанный в Потюжинцях, село Красиловского района. Там земля, сказали, вся в оренді, не існує. Я подав заяву на Красиль в земельній. По сьогоднішній вересні місяці, початок жовтня. По сьогоднішній день ні під застройки землі в резерві Красилова не існує і резервної землі під сільськогосподарське виробництво, використання землі 2 гектара також в резерві немає. Прийшовши, написав заяву на землю восени, до сих пор під розглядом землі немає. Не 2 гектара, ні під застройку. Якщо і є вільний клаптик землі, то і той відведений під кладовище. Отдавати землю, яка знаходиться, віддано під кладовище, і дім мені говорить, потім хранити людей. Виявляється, що земельна проблема цілого району зводиться лише до однієї людини. Це пов'язано з тим, що у нас бувший голова райадміністрації Арсенюк розбазарив майже 9 тисяч гектар землі. Голови сільрад району звернулися з позовними заявами. Юристи вважають, договори оренди землі укладені з порушенням законодавства. З позовом про скасування розпоряджень і визнання договору недійсним, в зв'язку з тим, що договори і розпорядження укладалися супереч вимогам чинного законодавства. Укладалися вони на осіб з метою, які не створили юридичної особи, з метою уникнення аукціону. Тобто це загальна процедура, яка була закріплена нормами земельного законодавства. Наразі 4 сільських ради звернулися з позовом відносно решти. Ми ініціювали відповідні листи до сільських голів про те, щоб вони звертались до суду про відновлення свого права, оскільки було також ще встановлено, що порушені вимоги при наданні, при укладанні договору, вимоги закону України про оцінку землі, відповідно до якої при сесії районних рад зобов'язані затверджувати дану нормативну технічну документацію з нормативно-правової нормативно-грошової оцінки. Але по всіх договорах відсутні, у всіх договорах відсутнє погодження районної ради. З цих підстав ми звернулися до сільських голів, і щоб вони розривали відповідні договори. Тобто земельні ділянки були надані в оренду суттєвими порушеннями закону. Передусім, це є порушення закону України про оцінку землі, як я вже сказала, оскільки нормативно грошова оцінка не затверджувала. Друге, це порушення закону про фермерські господарства, відповідно до якого для осіб, які ми зазначили, це Мізернюк Миколайчук, була надана земельна ділянка без створення, і на час передачі не було створено юридичної особи. Відповідно,
не проводився аукціон. Це два таких суттєвих порушення, які позбавили інших осіб взяти участь в даних конкурсних торгах і бути учасниками і отримати земельну ділянку. Це досить серйозні, вагомі підстави, і всі позови, які є на сьогодні в розглядах в судах загальної юрисдикції, передусім за основу покладені недотримання вимог в цій частині. То хто ж ці фермери, котрі одразу отримали по кількасот гектарів землі? А такі собі пани Мизернюк і Миколайчук, котрі не лише не мали техніки для обробки землі, але й були працівниками на ТОВ «Житниця Поділля», де керівником на той час був ніхто інший, як рідний брат тодішнього голови Красилівської РДА Петра Арсенюка Олександр. Далі більше. Мизернюк пише довіреність на того ж таки Олександра Арсенюка, де уповноважує останнього відчужувати, здавати оренду, заставу рухоме і нерухоме майно, розпоряджатися його коштами на відкритих банківських рахунках, вести його спадкові справи. Перелік можна продовжити, але суть зрозуміла. Натомість землю не отримали не лише атовці, але й переважна більшість працівників соціальної сфери. Попрацювала 35 років вчителькою в Пашутинській школі. І хотіла одержати тих 2 гектари землі для ведення господарства. І вийшло так, що я вже на 80-му році не маю цієї землі. Кажуть, що не хватило. Трохи людям повідавали, поздавали ми по 1000 гривень на оформлення документів. І пройшло цілий рік 16-го року, і я не одержала тієї землі. Не маючи землі, влада строчить відписки. Дали мені відписку про те, що отримати земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства у зв'язку із тим, що земельну ділянку було передано іншим особам. Подібна ситуація склалась практично у кожній сільраді району. В нас передано в оренду Мизернюку 4 земельні ділянки загальною площею 79 гектарів. З них 32 гектари знаходяться в межах населеного пункту, якими розпоряджаються згідно законодавства сесія сільської ради. Депутати повинні приймати рішення. Не дивлячись на це, вони були роздані. Є довідка головного управління відділу державного кадастру Красилівського району, де всі ці 4 земельні ділянки згідно кадастрових номерах розписані місце розташування відносно населеного пункту. От земельна ділянка площею 31,8425 в межах населеного пункту. Тобто це підтверджує, що вона на момент передачі була в межах і незаконно передана. Рішення сесії сільської ради Чепелівської щодо передачі в оренду будь-кому не було. Будучи при владі, Арсенюк намагався відібрати у людей і пасовище. Є 3 корові. І що ж, а пастися не маємо ми де зовсім, пасовиська нема. Ну, приїхали, він до нас сказав, що в нього є постанова, що папірі всі, документи, Арсенюк. Бо він був, приїхав трактор, вже почали горати, але люди побачили, то добре, що в день. А не вночі, то побачили, збіглися всі і вигнали. Петро Арсенюк посаду очільника Красилівської РДА обіймав по квітень 2014 року і водночас був очільником районної партії регіонів. У квітні 2012 року мешканці Кульчинівської сільради звернулися до Петра Арсенюка з заявою про виділення пасовища. Відповідь – землі немає. Натомість 34 земельні ділянки в 11 селах одномоментно оформили на вищезгаданого пана Мизернюка, котрий, нагадаємо, довіреністю передав усе рідному брату Арсенюка Олександру. Загальна площа землі над нами Мизернюку становила 648 гектарів. Чому ми передбачаємо тут махінації з землею і повне беззаконня? Це те, що ці земельні ділянки були передані без нормативно-грошової оцінки, яка не була затверджена на сесії районної ради. І вони створювалися, ці фермери, лише з одною умовою для передачі земельних ділянок в суборенду. Сьогодні ці фермери, вони всі позаключали договори суборенди. А фермер, скажімо, цей Мизернюк, він зовсім є не фермер. Це є хлопчина, який постійно перебуває на заробітках за кордоном.
то ягоди збирає, то на будівництвах. Він і зараз перебуває за кордоном. Тобто він ніколи не займався фермерським господарством. Хоча однією з умов отримання землі під фермерство є база, тобто техніка для обробки землі. Ми в тому бачаємо повне порушення закону, тому що в той час же ж зверталися ми і інші люди для того, щоб надали ці земельні ділянки. І попри всякий конкурс були ці земельні ділянки зібрані і передані чомусь в одні руки. Сам же пан Арсенюк відкидає будь-які звинувачення. Каже, працював на благо громади. Моя задача була оформити землі, які будуть платитися в місцеві громади податки. Mm. Це я зробив. А Олег Мизернюк лише звернувся за допомогою до його брата. Ви самі, Олег, звернувся до брата. Ну, не до мене, а до брата, так? Так. Щоб допоміг йому в вирішенні цих питань. Йому звернутися, щоб його захистив. В нього немає ні до кого. Це простий хлопець, який хоче так само кормити свою сім'ю і заробляти собі кусок хліба. Але цей хлопець, він навіть не фермерством жодного дня, наскільки мені відомо, не займався. Він зараз перебуває за кордоном. Натомість у ветеранів АТО інша думка. Схема дуже проста. Арсенюк Петр Іванович, будучи головою радміністрації, будучи керівником партії регіону, передає в оренду землю Мазернюку. От, у мене є дані, пожалуйста. Мазернюку, Миколайчуку, от. І ці люди, будучи працівниками його брата Арсенюка Олександра Івановича. Потом эти ребята, Мазернюк, переписывают эти земли, отдают субаренду брату Арсенюка, Петру Ивановичу. Вот. И потом Арсенюки уже вдвоем раздают кому хотят, отдают субаренду на 49 лет. По 3%, попрошу заметить, по 3%. Сейчас фермеры платят по 8%, они раздали по 3%. І ця схема працює. Не дивно, що пан Арсенюк взявся до справи з таким розмахом. Адже було на кого рівнятися. Згадаємо хоча б попередника, голову Хмельницької облдержадміністрації Василя Ядуху. Обидва керівника діяли за схожою схемою. У випадку з Ядухою вільні землі у Хмельницькому районі підшуковували чиновники РДА, сільських рад та фахівці Держкомзему. Інша група людей, так звані вербувальники, шукали тих, котрим землю можна було б надати цілком законно. Останні ж мали відписати усе законно отримане попередніку чи його родині. Та повернімося до Красилівського району. За каденції пана Арсенюка різноманітним фермерам, товариствам і господарствам було передано в оренду 8541 гектар землі. Лише Мизернюк та Миколайчук отримали 1731 гектар. У гіть останніх, а вони, нагадаю, одразу ж були передані в суборенду, вистачило для атовців і працівників соціальної сфери цілого району. І ще б землі під пасовище залишилося. Наразі селяни у судах намагаються визнати договори оренди земельних ділянок недійсними.